Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ноу-хау в українській антикорупції, пише нардеп Ар'є, далі в оригіналі. Пропонуєш 5 мільйонів доларів хабаря, отримуєш кримінальне провадження, в суді визнаєш провину, суд дає умовний термін і зобов'язання перераховувати половину від суми хабаря на ЗСУ, але обов'язково у фонд під патронатом президента. Вуаля! Деталі у посиланні в коментарях. Наче по окремо майже все і непогано, але загалом запах корупції лише посилюється від таких історій. Ось про що мова. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду затвердила угоду про визнання винуватості, укладену між прокурором САП та одним з колишніх керівників групи компаній, афілійованої з екс-міністром екології та природних ресурсів часів президента Януковича Миколою Злочевським. Про це повідомляє прес-служба Національного антикорупційного бюро. Відповідно до угоди, суд визнав колишнього менеджера компанії «Бурісма Груп» винуватим у пособництві в наданні неправомірної вигоди особі, яка займає особливе відповідальне становище за вчинення нею дій в інтересах третьої особи з виконанням наданої її влади. За попередньою змовою, групою осіб, тобто у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5, статтею 27, частиною 4, статтею 369 Кримінального кодексу України, йдеться у повідомленні. Зазначається, що за вироком суду йому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі в одночас на підставі статті 75 Кримінального кодексу України суд звільнив особу від відбування призначеного покарання з випробуванням з іспитовим строком 1 рік. За умовами угоди особа зобов'язана співпрацювати зі стороною обвинувачення, а також протягом 5 днів після затвердження угоди про визнання винуватості перерахувати 100 мільйонів гривень на спеціальний рахунок у фонд «United-24» проєкт «Армія дронів». У повідомленні не вказується прізвище обвинуваченого, проте за інформацією видання «Слово і діло» йдеться про колишнього топ-менеджера «Бурісма Груп» Андрія Кічу. Як повідомлялося, у вересні 2021 року Вищий антикорупційний суд затвердив угоду про визнання винуватості, укладену у цій справі з екс-головою одного з департаментів ДФС Оленою Мазуровою. Призначивши її, призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на 5 років зі звільненням від відбування покарання з випробувальним строком на 2 роки. Суд також повернув 113,22 мільйони гривень застави, внесеної за неї. Нагадаємо, 12 червня 2020 року НАБУ затримало 3 осіб за підозрою у спробі дати хабар керівнику САП Назару Холодницькому та директору бюро Артему Ситнику у розмірі 5 мільйонів доларів за закриття провадження, якому повідомлено про підозру екс-міністру екології Миколі Злочевському. Зокрема, були затримані екс-директор «Бурісма Груп» Андрій Кіча, заступник голови столичної податкової служби Микола Ілляшенко та колишня начальниця департаменту фіскального служби Олена Мазурова. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді арешту з альтернативою застави 40 мільйонів, 84 мільйони і 120 мільйонів гривень відповідно. За Кічу заставу внесли за кілька днів і він вийшов на волю. За Мазурову 120 мільйонів гривень застави внесли 16 липня. Колишнього міністра екології та природних ресурсів часів Януковича, власника великої газової компанії «Бурісма Груп» Миколу Злочевського, 11 серпня того ж року було оголошено розшук у кримінальному провадженні НАБУ про спробу дати хабар голові САП Назару Холодницькому. НАБУ та САП завершили спецрозслідування щодо Злочевського у цій справі у жовтні 2021 року. Про підозру екс-міністру повідомили заочно, оскільки він втік з країни. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!